І ще одну річ з цього, з юного Саші Ковтуна, да? Я шуткую на цей випадок, в тому, що по тому анекдоту. Куме, куме, а ти знаєш, як кляті москалі наше шаленне кохання називають? А як, куме? Близостью. Вот, поэтому, представляя этот текст, я шутя, ну, это при всем, ну, анекдот, ну, вот это же народный фольклор. Я о чем это? Это о шаленной, открытой, о такой любви никто не писал, я так считаю, на тот момент. После чего, после этого текста летели в мою сторону, как это у Земфиры, полетели ножи и стая упреков, да. Ну, тем не менее, никто не знал, что пройдет время, вот пример, да, время. Что сейчас он признан вообще как бы... Такого ты уже никогда не опишешь. То есть это про, я так скажу, про нашу шаленную близость. Вот, заканчивая анекдот. Тобто, соединяя две культуры, да? Так вот этот стих, «Тоби», ну, очень интересная эволюция. Если будет время, я покажу последнее этому же человеку, только я сейчас, совершенно другой текст, «Небо». Да, это не буду скрывать. Тогда она была еще под девичьей фамилией. Наталья, по батькове Матюшка Просвячу. Это моя жена на тот момент времени. Вот. «Тобі». Ти чуєш? Ти чуєш? Якби між до тебе дорівнює вартости декількох копійок, раптовою пасткою сумнів здається, складений з верлібру моїх думок, схоплених за пісюнчика, що так намагався на волю крізь опір тканини моєї матні, зроблено в СРСР, на думці надруковано і придбано на Україні. Ти чуєш, ти чуєш, як вітер шалений розмір вірша хитає. Я знаю Цвітаєву і Хлєбнікова Велиміра, що ти про Лесю знаєш, а ти відчуваєш, як чаплиня з засоки зринає, немов би палець обранюєш, обгострий її початок, такий стрімкий сполох болю, наче то я неголеною щокою доторкуюсь до твоїх думок. Сум проступив. Не бійся, не бійся, зажепочу. Я вмію, як шепотить по білизні зніяковіло місячне світло в сьогоднішню ніч. Ти бачиш, скільки метафор має ця дія, безліч. Ти бачиш, крізь нерухомість трамваї у небо злітають. Це ж перша наша запоріжська осінь, що їсть корозією московське літо. Якби ти відчула, якби ти нерукотворний пам'ятник, то Франція, я дуже талановитий. Не віриш у Бога, спитаєш вранці. Не віриш, тоді зараз послухай мій самотній саксофон блюзу. Хай він звільнить тебе від канонів порівнянням повії з музою. Геть сюсюкаючих теоретиків сексу з нафталіновими думками, ми саме досягнемо такого оргазму, що зорі посипляться прямо їм межі очі. І десь підсвідомо на мить, коли я на півшляху до ранку скрученим в дудочку Тескою Пушкіним почну комарів над тобою лупить. В цьому комфорті слушному ти відчуєш, обов'язково відчуєш помилку, що не така вже й тиха наша українська ніч. От це, що було в Харкові в 80-х, авангард, це не авангард, ну не знаю, 89-й.